Слава Україні, товариство! Дуже коротко хочу повідомити вас, що Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу зараз проти мене за фактом того, що в кінці квітня минулого року я вигнав сепаратистський шабаш з міста Конотоп, з яким приїхав сюди Медведчук зі своєю посіпакою Гінзбург. Зараз викликають на допити понеділок, вівторок людей, які були там присутні. І Генеральна прокуратура в такий спосіб намагається перешкодити роботі нашій, те, що ми зараз робимо. Перепрошую, тут у нас дуже велика кількість опадів випала, треба розминутися було з технікою, яка дорогу чистить. Так що, товариство, Генеральна прокуратура на чолі з паном Луценко відкрила кримінальну справу за те, що я вигнав сепаратистів з міста Конотоп. От вам, будь ласка, робота нашої влади. Тобто виганяє сєпарів, значить ти ворог, значить ти винен. Ось чим займається Генеральна прокуратура. Зараз розганяють людей на Майдані, знищують повністю весь наш вольний дух і намагаються втриматися в своїх креслах, які смердять від їхнього смердючого, гнилого, прогнилого олігархічного тіла. Але все одно перемога за нами. Зараз ми збираємося на нараду з приводу того, як діяти далі, як координуватися далі. Я думаю, що за годину-дві буде інформація, де, коли, як збираємося. Я думаю, очевидно, що треба збиратися або сьогодні, або вже навіть завтра під відділками поліції всієї нашої держави з метою відстояти наших хлопців, показати, що ми готові до дії, ми готові захищати Україну. І ми не віддамо на поталу тих героїв, які зараз були на Майдані, над якими зараз познущалася влада. Тобто, фактично, нам потрібно буде зібратися для того, щоб ми між собою скоординувалися, визначили, хто є координатором в якому місті, хто є координатором в якій області, і найближчим часом організували, скажімо так, правильну акцію в рамках закону зі стимуляції депутатів Верховної Ради прийняти ті закони, які необхідні для нашої держави. Зі стимуляції мається на увазі, ми станемо на всіх виходах, в тому числі таємних виходах Верховної Ради. Ми будемо чемно просити депутатів.